14-річний Денис Чаленко, якого знайшли мертвим на залізничних коліях у Прилуках 29 жовтня, загинув унаслідок відкритої черепно-мозкової травми та ушкодження головного мозку, але його не збив потяг. Про це повідомив начальник головного слідчого управління Національної поліції Максим Цуцкірідзе. Він послався на результати нової судової експертизи. Також Цуцкірідзе спростував інформацію про те, що під нігтями загиблого знайшли сліди чужої ДНК. Що ключове, на тілі Дениса Чаленка немає ушкоджень, які утворені за механізмом нанесення ударів як руками, так і взутими ногами, нанесення ударів сторонніми предметами. Ушкодження, які могли б утворитися також при вертикальному притисканні потяга. Тобто у нас спростована та версія, що його збив потяг, і підтверджено слова машиніста, що тіло хлопчика знаходилось на коліях уже в лежачому стані. Акція протесту триває біля райвідділку поліції в Прилуках. Люди зібралися, щоб дізнатися результати незалежної експертизи щодо смерті підлітка. Це не перший такий пікет. Більше деталей почуємо від нашої кореспондентки Анастасії Лози. Вона з нами на прямому зв'язку. Анастасія, вам слово. Скільки людей прийшло і чи у них є якісь вимоги до слідства? Так, ми перебуваємо під Прилуцьким відділом поліції. Тут зібралося близько сотні людей. Мітинг досі триває. Щойно люди палили газети на знак протесту. Дорога, рух дорогою, рух транспорту дорогою тут перекрила патрульна поліція та чатують рятувальники. Загалом люди тут зібралися о 6-й годині вечора. Вони зібралися, щоб послухати результати Київської судово-медичної експертизи щодо справи 14-річного Дениса Чаленка. Озвучив їх виконуючий обов'язки начальника Прилуцького відділу поліції Сергій Сторожук. Із його слів, згідно експертизи, на гомілках хлопця знайшли характерні ушкодження, які можуть означати, що хлопець перечепився через колії та впав. Тут присутня мати загиблого на мітингу. Вона з цією версією не погоджується. Вона каже, що її син вмер насильницькою смертю. Вона вимагає ексгумації тіла та додаткової судово-медичної незалежної експертизи за кордоном. Люди ж вимагають відставки виконуючого обов'язки начальника Прилуцького відділу поліції Сергія Сторожука. Дякую, це була наша кореспондентка Анастасія Лоза з Прилук. Там влаштувала акцію протесту біля райвідділку поліції. Нагадаю, тіло 14-річного Дениса Чаленка знайшли 29 жовтня на залізничній колії в Прилуках. Тоді в поліції його смерть назвали нещасним випадком, мовляв, підлітка збив потяг. Водночас батько Дениса Віктор твердить, сина спершу вбили, а вже потім тіло кинули на колію. Щоб змусити поліцію переглянути справу, люди в Прилуках збиралися на акції. Виконувача обов'язків начальника Прилуцького відділу поліції Олександра Яцика усунули з посади, замість нього призначили Сергія Сторожука. Тіло загиблого перевозили до Києва, щоб провести незалежну судово-медичну експертизу. Справу розслідує головне слідче управління Нацполіції.